дорогі друзі, вчителі, діти. Я хочу вам подякувати, перш за все, за все те, що ви робите для моєї доньки, тому що дійсно це надзвичайно важливо, оскільки поки живе пам'ять про людину, живе її слово, поки живе вона. От. Я хочу сказати, що оця ідея з книжкою меморіальної дошки, вона ну так ніби підсказана самою Сашою. Насправді, тому що Сашенька, вона відносилася до книжки дуже так трепетно, як до святині, як до самого-самого вищого подарунку, який може бути дарований людині. І зараз, сьогодні, коли у вас свято, я хочу подякувати за те, що ви продовжуєте читати і поезію, і твори Олександра Бурбелу, за те, що її слово звучить у вашому храмі, в школі, в цьому навчальному закладі, яким надзвичайно пишалася Сашенька, тому що вона знала, що 26-та школа – це дійсно школа, яка, ім'я якої звучить на всю Україну, що тут навчаються справжні патріоти своєї держави. І сьогодні, коли у нас звучать і її вірші, і пісні в наших серцях, я хочу сказати її словами. Свої пісні дарую всім на радість, на добру долю, на кохання цвіт, щоб не торкнулась вас, як Саша, заздрість, щоб ви жили щасливих сотню літ. Дякую вам.